Відвідувачка територіального центру соціального обслуговування населення Олена Фіненко в'яже свою першу пару шкарпеток. В принципі, я в'язала, а до шкарпеток якось не доходила. А от зараз приходиться навчитися і шкарпетки в'язати. У нас є гарний консультант Світлана. Вона нам показує, розказує. Ми під її керівництвом працюємо трохи. Долучається до в'язання Людмила Савчишин. Каже, на створення однієї пари йде 12 годин. Я хочу бути корисною для когось, допомогти. Допомогти людям, які в холодних умовах. Щось зробити для цього. Для цього щось потрібно зробити. Роблю те, що можу. Шкарпетки в'яжуть 10 відвідувачок територіального центру. Дехто працює вдома і приносить уже готові вироби. Усього сплели 15 пар. Готові вироби планують передати військовим. Оскільки вже наближаються такі холода, і нашим військовим потрібно теплі речі, і серед наших відвідувачів з'явилася така ініціатива, щоб саме тут, на базі територіального центру, виготовляти ці, в'язати ці шкарпетки, балаклави, шапки для наших військових. І безпосередньо вони зорганізувалися і тепер приходять до нас тут, в територіальний центр, і виробляють ці вироби. Ми приєдналися до такої організації «Зігрій», де вони координують, де по яких самих напрямках потрібні ці речі. У майбутньому планують в'язати балаклави. Дуже просимо тих, хто може має нитки для даних виробів, що приносили до нас, адже є дуже великий брак матеріалу. Лілія Лобур, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.